Привіт, я Аня і я лузер. Повний лузер. І моє життя – це безкінечна чорна смуга. Анна Лазарук – головна героїня відеоролика «Зупинимо булінг разом». Дівчинка навчається у 7 класі. Ролику грає роль жертви. Дівчинки, над якою знущаються однолітки, та яка не має друзів. У цьому ролику мене булили просто за те, що я живу. І цим роликом ми хотіли донести, що булінг – це погано, і з цим потрібно боротися. Ця тема для нас дуже важлива, тому що це явище дуже розповсюджене у нашому суспільстві, і це дуже прикро, тому що діти страждають, і булінг може призвести до трагедій. Ми вирішили показати своє бачення булінгу і запропонувати шляхи його вирішення. В ролику було задіяно приблизно 10 людей. Ми зібралися всім класом, запропонували ідеї та обговорили їх, запропонували, як можна краще зняти, де можливо локацію обрати, і скомбінували усі ідеї, і отак вийшов наш ролик. Методистка кафедри виховної роботи Рівненської гуманітарної гімназії розповідає, що учні робили все самі, писали сценарії, обирали локації, знімали та монтували. В нас 21 клас в гімназії, маю на увазі, з 5 по 11 класів. Захопили ми тільки 5-10. І на даний момент вже створено 18 роликів. Тобто лишилися ще два ролики, два класи додаються. І в кінці березня ми презентуємо це в нашій гімназії, в стінах гімназії. Відповідно, зробимо якусь вступну частину для того, щоб пояснити дітям, для чого це, в тому ж плані, що діти самі будуть пояснювати, для чого ми це робили. І відповідно зробили в кінцівку, щоб був якби висновок. Що ми взяли з цього? Учні усіх класів активно брали участь у створенні відеоролика. Активність виявив і 8-й Б-клас. Учні мого 8-го Б-класу теж долучилися до зйомок відеоролику. Це була самостійна робота дітей. Діти обирали ролі, самі створювали сюжет, проводили відеозйомку. Така робота сприяє згуртованості класного колективу, творчій діяльності людей, а також демонструє, як самі діти бачать проблему булінгу в підлітковому середовищі. За словами спеціалістки управління освіти Рівненщини Людмили Грекул, вони вирішили створити такий конкурс. Школи собі помаленьку створюють ці відеоролики, хоча гуманітарна гімназія, ми ще навіть не знали, що будуть створюватися, що такий буде відбуватися конкурс, але в них вже готовий ролик, відеоролик. Якщо говорити ще до карантинних заходів, я можу назвати чудовий ролик, який створила перша школа, і він є в них розміщений на сайті. Є створений ролик в економіко-правовому ліцеї щодо протидії булінгу. Є ролик в центрі надії, спеціалізованій школі «Центр надії». І, як на мене, Що там дуже важливо в цих роликах? Не просто показування проблеми, а є, як вони бачать її вирішення очима учнів. В управлінні освіти додають, що конкурс проведуть попередньо у травні місяці, а переможці отримують свої нагороди. Олеся Джум, Ігор Юрко та Володимир Захаров, телеканал ITV.